правильне формулювання цілей та шляхи їх досягнення. З такою лекцією завітав до Хмельницького тренер-фасилітатор Андрій Круп'як. За понад 20 років тренерської роботи чоловік провів більш ніж 650 освітніх заходів у 7 країнах світу. Якщо організація не планує своє майбутнє, вона подібна до човна без весла. Куди річка приб'є човен, там він і пристане. А стратегічний план, сумон таке вийшло, яке допомагає причалити там, де хочу. Стратегічне планування – це універсальний інструмент, який дає змогу пропрацювати свої сильні та слабкі сторони та у результаті досягти поставлених цілей. Торік подібний тренінг Андрій Круп'як проводив для Хмельницького ФК «Поділля». Сьогодні ж завітав до молодіжного центру. Ми фактично робимо певний SWOT-аналіз, який допомагає нам тверезо дивитися на ситуацію, яка є, переглядати наші певні стереотипи і плани, дивитися, наскільки те, що ми робимо, відповідає положенню нашої установи. І фактично це допомагає нам бути конкурентоспроможнішими на ринку молодіжних центрів нашої України. Тренінг Андрія Круп'яка відбувся у рамках програми розвитку волонтерства. Впродовж 2 місяців працівники молодіжного центру презентували її та провели низку лекцій для навчальних закладів громади. Ділились із школярами власним досвідом, адже, за словами запрошеного спікера, навичок плануванню не вчать у школах та вишах. Викладачі, які це навчають, вони самі ніколи цього якби не робили. Тобто вони прочитали розумну книжку, трошки там переробили і розказують. Так? Відповідно, в нашому випадку, коли я це все говорю, це я, знову ж таки, не говорю там просто з книжки, це я все проживав в своєму житті. Спільно із тренером окреслили свою місію та цінності і у молодіжному центрі. Також спланували свою роботу на найближчі 3 роки. Пріоритетне завдання поставили створити мережу молодіжних центрів, яка буде налічувати як мінімум 5 одиниць. Це будуть унікальні центри, де молодь може отримувати комплекс для свого розвитку. Отримані знання працівники центру планують оцифрувати та сформувати власний стратегічний план. Це буде своєрідна робоча книга, яку у подальшому громадські організації зможуть використовувати як інструкцію для власної діяльності. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.